У паризьких школах біля згорілого Нотр-Даму проведуть очищення через забруднення свинцем. Такий наказ видала влада французької столиці після того, як в освітніх закладах виявили перевищення норми вмісту важкого металу. Унаслідок пожежі 15 квітня тонни токсичного свинцю з металевого даху будівлі здійнялися в повітря та забруднили довколишні території. Через загрозу отруєння дітям до 7 років та вагітним жінкам, що мешкають неподалік собору Паризької Богоматері, рекомендували здати аналіз крові. Перед початком навчального року генеральне прибирання проведуть у всіх дитячих закладах довкола собору. Це буде вологе прибирання підлоги, стін та меблів. Його запланували наприкінці серпня, коли персонал повернеться до роботи.